Хто там що нам казав про стабільність і надійність роботи системи EcoFlow? Ну так, панове, підніміться і от слухайте. Ось зраночку, наприклад, ти просипаєшся і одним із перших справ ти починаєш моніторити свою енергосистему. Ну, тому що тебе там куча різних девайсів підключено. І ти обнаружуєш, що в тебе всі Wi-Fi сенсори, всі розеточки, всі розумні Wi-Fi девайси в тебе до Wi-Fi підключилися, а от всі девайси EcoFlow, вони не підключилися, вони не працюють. І ти пробуєш їх і перепідключити, і якось з ними законектитися, там з горем пополам через Bluetooth якось підключився і там деякі налаштування, які потрібні, поміняв, але все одно через Wi-Fi, через API, ось ці сценарії, які я написав там в Home Assistant, вони не працюють. І що з цим робити? І що ви там розказуєте мені про надійність? Ну давайте, напишіть в коментах.